Пневматичний компресор та два робітники. В підвалі цього 9-поверхового будинку промивають систему опалення. Цей будинок обслуговує керуюча компанія. Але підготовка внутрішньобудинкових мереж до опалювального сезону є однаковою для всіх багатоквартирних будинків. Поетапно запітується дім. Заживлюється будинок тиском на 4 кілограми. Після ми подаємо повітря. Його живимо до 6 кілограмів. І після ми промиваємо всю систему опалення. Компресор працює до кінця, поки повністю не вийде вода. Вода вийшла, ми дивимося на неї. Якщо брудна, то друга, третя промивка. Ось такий вигляд має вода, якою промивають внутрішньобудинкові тепломережі. Звісно, це чудово, коли заздалегідь починають думати про зиму, робити профілактику у будинку. Не тоді, коли вже холодно, а вже потім починати робити. Незалежно від форми обслуговування багатоквартирного будинку або компанії, що постачає туди тепло, процедура прийняття споруди в опалювальний сезон однакова. У нас є спеціальна служба, яка займається прийомкою гідравлічних випробувань і промивок в домах. Тому їх визивають, вони приходять, контролюють сам цей процес, щоб він відбувався як потрібно. Моніторингом підготовки займаються у департаменті житлово-комунального господарства. Сьогоднішній день процес триває по плану. Саме те, що процес підготовки до опалювального періоду состоїть із декількох процесів. Це гідравлічне випробування системи, це промивка системи, це повірка лічильників і обслуговування елеваторних вузлів. Гідравлічні випробування проведені в 70% житлових будинків. Промивка здійснена в близько 30% житлового фонду. Більше половини перевірено елеваторних вузлів, підсумував Олександр Рєпін. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.